Автор ролика не призывает вас к ненависти. Данная видеопостановка, а все участники – актеры. Чё? Так вот, и свинюны едят. Да, казали, три в узбеки не едят. А, ты коли служил, вони не їли или їли? Не їли. От м'ясо свинячое, борщ їсть, а м'ясо висягає, і коли не розстів. А він знає, що той борщ на м'ясо ви зробили? Вони це м'ясо, борщ їдять, а м'ясо ні. Ну, як варили м'ясо і клали в окроми, і їли солдатам, та сметанам теж давали. А ми, як крадуть, а ми брали їмо то м'ясо. А потім, коли на фронті, то так їли. Бо не було, що так, що принесуть, то їли. А казахи їдять м'ясо? Від свині теж не їдять? Не знаю, з казахами не був. Mm-hmm. А ми так сміялися, то як приводять такого, там то м'ясо, що попало їли. А от німці, німці мої лучше жили, як наші. У нього в сумці і котлети, і печення, і конфети. А у нас в місті військове сухарі, більше ніхуя нема. У них вбрання красиво. Так, жило багато. А що вона пішла війну? Всі завоювали. Мало землі було. Ось. Хотіли завоювати страну. А де? От у Росії куча землі. А у них там почти все не обжито. Більша частина землі не обжита взагалі. Вони лежито, я бачу, що сіяли. А в руку цього картошка, це от капуста, то є, помидори, це. А я пшеницю не бачив там. Де, в Росії? Ні, тут, в Германії. Та ми 3 роки я там був. Що, пшениці взагалі не було? Пшениці ми не бачили. А як, у них же клімат дозволяє? У нас, у них же з нами, вроді би, однаково. У нас і у них умірений. Жито я бачив, жито. А пшеницю ми не бачив. І вам може... яка то другий город чи друга деревня може була. А там, де вони мали картошка, на полі закопував, кагату, надо пішов, взяв, бурак теж там закопував на поле. Ніхто не трогає. А де? Має магазин, не замикає. Це де, в Германії? Так. Там міліція пас. Ну і там, знаєш що? Ну і люди не хотіли красти. Чуєш? Там все не хотів взяти. Наверно. Ти би хотів взяти. Ти лише торкнеся до клямки, а дзвонок вже дзвонить. Так? Да? Да. Типу сигналізація, як у нас зараз? Так. Да. А міліція вже ходить. От у них так, хочеш такого. Торкнеся до дверей, вже дзвонок. Того так у них. І того вони і зараз добре живуть, хоча пережили війну, як і ми. Тож пережили війну, але ту землю назад забрали. Не знаю, хто цей цар дав, а забрали. А що не відділите, що наш село, хто хоче, там би построїли. Да, кстати, между прочим, вот это до Германии вопрос. А вот дивись, коли в Україні війна зараз, і там же ж теж є біженці, що не мають де спастися, наприклад, ті, що живуть у, ну, на Донбасі, там, Донецьк, Луганськ, я хотів сказати ДНР, ЛНР, і цей. Там же ж теж є люди, що у них і хату поламало, і Германія їх не приймає. Дивись, ми читаємо, у нас що німці тут творили. Хоча не, нас не, наше село нічого не трогали, але все одно є так. Ми зайшли в Германію, нічого не трогали, і заводи не якісь, а вони у нас що зробили? Страна, люди нічого не винуваті. Це вони захотіли, це, ці старі захотіли, не народ захотів. Так, да, ну оцей, у них і, як сказати... А у нас що творили? Побили, але у нас є... Так ти кажеш, що нашим селові не трогали людей? Не трогали людей. Ну, а прийде
бачить свиню. Заколов, щірку обдер і варить їж. Ну так. Да. Не дивишся, що ти хазяїн там. Хоче молока і кричи, млеко бере твою перчатку, показує, як ми палиш, як що доїти. Млеко, млеко. А, типу вемя, да? Так, щоб бути молока. А млеко так вроді поляки кажуть, млеко яйки. А мама каже, а корова в череді. Та вже корова, коли приходить, та я доїти, мама бере і дає. Ну хоч людей не трогали. Людей не трогали, а вино то заклав курозянку дерлі. А хто там доказали, що в тата є вино, в тата мовчило. Вони шукали, шукали, і хто-то сказав, що такий, як я, ступи, каже, там, тата ступи, і пройде той, такий, як коридор, потім пускайся вже ділиш. Ага. А тато закрав курдянку. І що? Вони, хто-то доказав, вони взяли, творили, взяли ту курдянку, збили, а тато обрубав чіп, обпалив. Вони взяли, він току мав, зробив дерку. Стрільнули? Стрільнули. Вино тече, там тато підбігає мою, бере та й каже, що там. Можна було качаном засунути. Це його. Тато бере в день, пускає її вина, потім бере, закладає чіпу, знову обробує. Так як приходив, то тато видавав. Ка, що за поза? Все одно проб'є другу, має рожо. Дам патрон поп і ділка наскільки. Йому не жалко патроні, так? Хуй. Він каже, ком сюди, є сюди, ком. Я кажу, гуд, гуд, гуд. Хороший, хороший. Наповнив телекадан через, що коли закладалися, як тепер є закладені городи з сітками, то так, напрямую.